Когда они закончатся, тебе нужно будет скинуть магазин. Ну, вслепую это делаешь, не смотри. Да. Скинуть магазин и завести затвор. Все. Есть. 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 Мимо. Есть. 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 Над створенням тактичного оперативного симулятора віртуальної реальності ТОР працювали харківські IT-фахівці спільно із представниками оборонного сектору та військовими. Ці системи зроблені для розвитку та підтримки тактичних навиків та тренування бійців ВСУ та ТРО України. Ця система подібна до реальної бойової зброї. Ці макети мають однакові масогабаритні характеристики та механічні характеристики, подібні до реальної зброї. Беремо до рук макет зброї, вдягаємо окуляри віртуальної реальності і запускаємо сценарій, який будемо відпрацьовувати. Наразі розробники створили дві версії того, що людина бачить в окулярах. В розробці ще 10 сценаріїв. В даний час проводяться перемовини з руководством та бійцями центрів ВСУ на предмет розробки бойових сценаріїв за їхнім побажанням та рекомендаціями. Ця система має повне механічне та тактичне співпадіння з реальною зброєю. То якщо ви не знімете його з запобіжника, то постріл у віртуальній реальності у шоломі не відбудеться. Хлопці, які мали шанс протестувати тактично-оперативну систему, зазначають – відчуття наближені до реального бою. У віртуальній реальності нервуєш ані трохи не менше, ніж у польових умовах. Ну, отлично. Так, як реально, да. Так, взагалі, отлично. Всі мішені добре ложаться, працюють добре. Ящики, удобно за ящиками. Все отлично, все прикольно. Єдине, я так і не побідив того ворога. Розробники вже мали можливість протестувати систему разом із бійцями спецпідрозділів у Харкові. Тепер випробовують її разом із військовослужбовцями ТРО в Запоріжжі. Від усіх збирають відгуки та побажання щодо вдосконалення системи. Хлопці впевнені, якщо використовувати ТОР у центрах підготовки військовослужбовців, це не тільки допоможе зекономити на патронах, а й підвищить якість навчання. І зрештою збереже життя захисників. Отдача была бы неплохо, работала. Отдачи нету, то есть нету необходимости прятаться. Ты знаешь, ответка не приходит, то есть как бы это такая компьютер, ну, мы сделаем ответ. Да, вот это тогда будет хорошо. В первую очередь функция этой системы – это физическая, тактичная и психологическая подготовка бойца или обычного человека до реальных боевых условий. Ні, супер, ви ж бачите, навіть потом покрився.